Перша вимога – це те, щоб бюджет обороноздатності країни не був менше, ніж 5% валового внутрішнього продукту. Він складає, і це є в проєкті бюджету, суму 129 мільярдів гривень. Друге, було підтримано ініціативу Міністерства освіти і науки нашої колеги пані Лілії Гриневич стосовно того, що треба підняти на 30% зарплатню педагогічним працівникам. Третє, це буде продовжено фінансування в сумі приблизно 14 мільярдів гривень будівництва і ремонту доріг нашої України. І тому, впевнений, ми зараз повинні розглядати цей законопроект на площадці вже фракцій, комітетів і в дискусії. Можна критикувати що завгодно, можна кричати, що все пропало, але треба приймати цей основний закон України. І саме головне, що цього тижня ми повинні підтримати закон України про режим спецконфіскації грошей, вкрадених режимом Януковича. Хочу нагадати, $1,5 мільярда доларів, вже понад півтора року заарештовані були урядом Яценюка і розміщені на рахунках в державних банках. Ми повинні повернути ці гроші в бюджет. І тоді голосування за цей законопроект у четвер врешті-решт покаже, хто є дійсно патріот, хто піклується про нашу державу, а хто є російською агентурою, яку за ручку завели сюди представники російських кремлівських каналів.